Рішення про нові тарифи на послуги теплопостачання по Кіровоградській області Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг наразі не приймає. Про це повідомляють новини Кіровоградщини. Зокрема, як відзначає начальник головного управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Ольга Довжук, теплопостачання підприємства області надали розрахунки на нові тарифи, але рішення ще не прийнято. На думку Ольги Довжук, нові тарифи на тепло, а значить і нові рахунки, жителі області, в тому числі і Олександрії, можуть отримати вже після нового року.